Прибирання проспекту Центрального від позаминулорічного листя та засміченість парку Ліски – питання, за які, за словами першого віцемера Володимира Криленка, повинно бути соромно головам адміністрацій районів міста Миколаєва. Про це йшлося під час апаратної наради в міськраді. Перший віцемер Володимир Криленко розкритикував голову Центрального району Олександра Березу за погано прибрані вулиці району. Чи дійшла до вас весна на минулому тижні, чи не дійшла до вас? Починаєте глави районів, чи ви відчули, що можна працювати кругом? І прибордюрку можна прибирати, і листя з минулого року вже можна завершувати прибирати, і ями долатувати вже можна. Це все можна робити. Сам голова адміністрації Центрального району жодних проблемних питань на підконтрольній йому території не побачив. За звітний період здійснювали і прибирання, і опалого листя. Це і вулиці, і Большаморська, Адміральська, Нікольська, Шевченка, Спаська, Садова, Інженерна. Сміття теж вивозиться відповідно до графіку. Проблемних питань немає. Володимир Криленко дав доручення голові адміністрації Центрального району змінити графік прибирання і з сьогоднішнього дня почати наводити лад на проспекті Центральному. Окрім того, на апаратній нараді порушили питання сміттєвих звалищ навколо парку Ліски. Перший заступник Миколаївського міського голови Володимир Криленко доручив до кінця сьогоднішнього дня прибрати звалища будівельного і побутового сміття. По Ліскам, по парку вже ми домовились, КП парки отримає сьогодні. Наганяє, наведе порядок. Голова адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук каже, у нього відсутні кошти, які б за цільовим призначенням спрямовували на прибирання сміття. Натомість ці гроші передбачено в бюджеті комунального підприємства «Миколаївські парки». У зв'язку з цим Володимир Криленко запропонував Віктору Дмитруку доручити установі прибрати сміття до кінця дня. Олександра Супрун, Олег Хусаїнов, МСН.